Куда делись остальные болезни? Неужели кроме ковида больше ничего не осталось? Сработала ли реформа Супрун? Да и в принципе, куда катится медицинская система нашей страны? Будем обсуждать прямо сейчас. И у меня в студии Анатолий Якименко, главный редактор сайта Триггер, медицинский эксперт. Здравствуйте. Добрый день. Не просто так я зацепила тему по поводу того, есть ли у нас другие болезни, кроме ковида, потому что на глаза попалась статья, где было сказано, что остальные болезни на сегодняшний день в Украине составляют всего лишь 0,2%. Так, дуже правильне підведення, насправді складається враження, що у нас окрім ковіду нічого немає. Я вам хочу нагадати, коли був міністром Степанов перед Ляшком, то казали, що у нас Міністерство охорони здоров'я перетворилось на Міністерство коронавірусу. А зараз, ну, якщо так можна провести такі аналогії, Міністерство вакцинації. Ну, десь так. Тобто у нас більше ніхто нічим не займається, тільки коронавірус і вакцинація. Наскільки це етично? Тому що будь-яка зміна політичного курсу – це етичне рішення. Так? Розумієте, тут подвійна річ, як на мене. Тобто, з одного боку, безперечно, такі зміщення акцентів, ну, вони, їх можна пояснити, тому що ну, зараз у нас 600 там, смертей на добу. Це екстраординарна подія. Так, ми можемо говорити про те, що частина хворих в статистиці там є ну, притягнутими, тому що людина реально померла від термінальної стадії, там онкологічного процесу, ще. І десь там ковід збоку, але чомусь вони всі потрапляють в ковід. Що важливо розуміти в цьому контексті? Я думаю, ви зі мною погодитесь. Ми вперше з вами зустрічаємося з такою ситуацією, коли влада не те, що не приховує, а вона гіперболізує і залякує. Давайте там, от я постарше, візьмемо Чорнобильську катастрофу, влада завжди там применшувала кількість, наслідки і так далі. Ми візьмемо там події на фронті, які у нас були там з 2014 року, ми завжди розуміли, що там в 10 разів чи в 5 разів зменшується кількість жертв. Так? А ми візьмемо 2009 рік свинячий грип. Тобто теж завжди щось і так далі. Більше того, я вам хочу сказати, що коли ми стартували от оцю епідемію, пандемію, я був одним із тих людей, і я вам хочу сказати, що 99% експертів і людей, які були в темі, вони вважали, що влада буде приховувати, що ми не дізнаємось реальних цифр і так далі. І ми бачимо діаметрально протилежну взагалі реакцію. Це вперше ми з таким зустрічаємось, причому це не тільки у нас, в світі, а ну, безперечно, ми копіюємо світ. І тут виникає багато питань, насправді. А чому? Чому раптом ми гіперболізуємо цю ситуацію? Вона насправді трагічна, вона є непроста, неоднозначна, ми не можемо зрозуміти природу вірусу, багато запитань. Я не вдаюсь в ніякі конспірологічні теорії, але до кінця цього всього невідомо. Ми сьогодні тільки можемо зрозуміти. Я даю відповідь просто так, медично, якщо медично взяти, я можу більше відповідати, якщо це цікаво, це ну, якомога більше людей вакцинувати. Привчити людей вакцинуватися, причому часто, системно і беззастережно, і без будь-яких претензій до якості вакцин і наслідків. Я особисто бачив, наприклад, соціальні ролики, мені надсилали з Австралії, де поширюється, як буденна подія, раптова там серцева недостатність у дітей, у підлітків 15, 14, 16 років, що це варіант норми, якщо у вас раптом виник там, окрім там серцевої недостатності, туди ж підводиться ендокардит чи перикардит, це ускладнення Pfizer і Moderna, це МРНК вакцин. Може бути ситуація безперечно з векторними вакцинами, тобто вводиться нова нормальність, такий спосіб. Я можу продовжити політичні там наслідки. Ну, наприклад, ми знаємо такий термін як дисциплінарне суспільство. Ми можемо про це говорити, тобто люди всі виконують беззастережно якісь дії. Ми можемо говорити, прив'язати це до декарбонізації, коли штучно обмежується економічний потенціал і розвиток країн. Сюди ж вводяться ковід-сертифікати. Просто люди третього сорту, вони залишаються на місцях і займаються ріпаком. Ну, от наша доля там українців сіяти ріпак, наприклад. І далеко не висовуватись. Там окремі люди, які мають сертифікати, ну, вони можуть там в Брюссель поїхати раз, там, два, для того, щоб укласти потрібні для транснаціоналів контракти з там
не будемо прізвище казати, з транснаціоналами, давайте, тавтологію таку я використаю. Ну, от, якщо так коротко, ну, контекст такий я створив, можемо продовжити в якомусь напрямку далі цю тему. Ну, звісно, ми будемо її обсуждати сьогодні, а в тому числі і систему СУПРО, але ми чуть-чуть позже к ній вернемося, раз ми про вакцини заговорили, буквально теж сьогодні спеціально себе записала даже новость по поводу того, що вспышка поліоміеліту вернулась в Україну, стала причиною паралича невакцинированного 17-місячного ребенка і тут же призвали к вакцинації. Вот это просто к вашему разговору, что нас приучают вакцинироваться от всего. Дивіться, це непроста і надзвичайно складна проблема, яка пов'язана з рівнем і якості освіти і здобуття фундаментальних знань в медичних університетах. Я піднімав це питання і проблему, я зайду від дифтерії. І у нас чомусь, ці знання чомусь у нас продукуються в закритих таких медичних колах, де анатоксином, знешкодженим анатоксином зупиняли епідемію, проводили протиепідемічні заходи. Ну, для людей з немедичного світу, можливо, я складно висловлююся, але справа в тому, що анатоксин – це не призначені для протиепідемічних заходів. Я до чого все підвожу? Підвожу до бактеріоносійства. В нормі і до вірусоносійства. В нормі на слизовій людині можуть бути будь-які віруси, в тому числі і патогенні. Можуть бути токсигенні штами дифтерії, може бути поліоміеліту. Людина може бути носієм, там, вірусоносійство може бути там, мінгокок. А може бути той же коронавірус, приклад з там нещодавнім спікером Верховної Ради, колишнім Разумковим, якого там висіяло щось, нібито ПЛР-тестом. Але він в повному здраві на самоізоляції не те, що вів ці погоджувальні ради, а в тому числі приймав участь у всіх ефірах. У всіх ефірах і навіть на жіночому форумі був зафіксований, будучи хворим. Тобто це не хвороба, це вірусоносійство. І в чому, чому я так далеко заходив, що я хочу сказати? Перше, генетична чутливість є визначальною. Є люди, у яких є специфічні, їх мало. Більшість захворювань вірусних, в тому числі і поліоміеліт, проходять в абортивній формі. Ну, клінічно незначимі. Люди не знають навіть, що вони хворіли. Є носії, десь в фуді там і так далі. Люди, ми постійно контактуємо з цими вірусами. Більше того, я вам хочу сказати, що вірусів, які мають аналогічні клінічні наслідки нейродефіциту, ну це так називається, да? Паралічі, парези, їх є десятки. Але ми про них з вами не чуємо. Вони долають гістогематичні бар'єри, викликають енцефаліти, викликають там паралічі і так далі. Але проти них не виробили вакцин. І це все скромно замовчується, натомість всі вчепилися до поліоміеліту. На захист тепер вакцинації трошки скажу. Вакцина давно застосовується. Вона, в принципі, є безпечною. В принципі, ми можемо піти на такі кроки, як поголовну вакцинацію. А тобто всім рекомендувати ненасильницьку вакцинацію. Ненасильницьку вакцинацію. В Радянському Союзі ми проходили етапи насильницької вакцинації, але держава тоді, я хочу підкреслити, брала відповідальність. Кожен випадок ускладнень в закритому режимі розбирався, шукали винних. Розбиралися чому? Чи тому, що було неправильно зібраний анамнез і хвору дитину вакцинували? Чи це проблема в якості вакцин? І держава, в принципі, давала соціальну компенсацію батькам дитини, яка отримала, були на і тоді ускладнення, так? Тобто це важливо розуміти. Вакцина давно використовується, вона, в принципі, безпечна. І в ситуації в нашій країні, безперечно, потрібно пропагувати і казати, що треба захищатися і треба оцю вакцину від поліоміеліту застосовувати. На відміну від протикоронавірусної вакцини, де ви не можете рекомендувати. Ви можете інформувати. Давайте три рівня, так? Тобто імперативний наказ, насильницька, тобто те, що у нас пробують робити так приховано там на вокзалах.
Може бути імперативна така насильницька вакцинація, а потім бути рекомендаційна. А може бути інформація просто, що є такі-такі, і людина на базі інтуїції, це називається інститут прийняття клінічного рішення. На Заході він дуже розвинений, і там пацієнт за все відповідає. Лікар інформує. Ми ж не вловимо з вами пацієнтів, яких там, наприклад, оклюзія чи субоклюзія якихось там коронарних судин чи апендицит, так, щоб вам було зрозуміліше. Якщо він раптом хоче померти від апендициту, не хоче оперуватися, ми ж не застосовуємо поліцію, яка примушує його оперуватися. Ну, прийняв людина рішення, ну, не і прийняла. Ну, таке рішення, да? Ну, померла, не захотіла лікуватися. В інших нозологіях люди часто приймають такі рішення, коли дороге лікування, до речі. Да? І так далі. Тобто, ну, людина так прийняла рішення. Ми повинні з повагою ставитись до таких речей. І повертаючись, ну, до вашого питання з поліомієлітом, ну, це подається як дикунство. Дикунство там, це особлива сім'я, я не можу назвати її там те, що я чув, а соціальною, але дуже специфічною, там, віруючою. Не треба сміятися і засуджувати. І не треба використовувати це як ширму для примусової вакцинації. Чому витягнули взагалі цей випадок? От. Цей випадок витягнули тенденційно і навмисно для того, щоб показати, подивіться, ви дикуни. От поліоміеліт, от вам, да? І от вам коронавірус. Це з метою зв'язати. Угу. Поліоміеліт з коронавірусом. Так? А це речі, які некоректно зв'язувати. Я підкреслюю. Вакцинація від поліомієліту, я вакцинувався, мені вже 51 рік, і я ще пам'ятаю, це ж нам щось там давали, там крапали, чи в чому ми її там приймали, в якихось таких. От, і, ну, от, тобто, от так я бачу цю ситуацію, вважаю, що це тенденційна, маніпулятивна така річ, хоча, в принципі, та я погоджуюсь, що від поліомієліту треба рекомендувати. Ну, просто очень забавно, на самом деле, звучит, когда вот то, что мы с чего мы начали, 0,2% по статистике других заболеваний. Открываешь, вот я открыла интернет, и, значит, статистика заболеваний в Украине, ввожу в Google. Коронавірус. Я три страниці пролістала, і так і не добралась до істини, кроме коронавіруса, нічого ні. Чому так виникає? Ну, я не можу сказати, я не проводив дослідження, але у нас можуть бути такі випадки, я ще скажу, що людина від онкології чи кардіоваскулярної патології, яка там помирала, і в неї паралельно там коронавірус в стаціонарі приєднався, вони спишуть це на коронавірус. А зачем там делать? Ну, я ж кажу, дивіться, ні, це навмисна річ для того, щоб перше, залякати населення і загнати їх всіх вакцинуватися. Я можу перейти в політичний контекст, щоб ви розуміли, в чому суть питання, чому важлива вакцинація. Медики, клятва Гіппократа, що в смислі взяти, переписати історію? Ні, не медики. А медики, клятва Гіппократа, це зрозуміло. Річ у тому, що не медики цими процесами, це вища політична влада, це виконавча гілка влади цим займається. Міністерство охорони здоров'я, це структура виконавчої влади. Ну, тобто, ви розумієте. І це вони, в принципі, обробляють дані і примушують людей так. Більше того, ви ж розумієте, що статистику лікар може подати добросовісно і достовірно. Вказати там та далі. Вони галочку переставили в клітиночці, і це вже зараз у нас взагалі все ж електронно. От, кстати, по поводу статистики, вона може так швидко появлятися? От прямо отчети такі ежедневні. Мені кажеться, у нас система ще не готова. В нашій країні може все. У нашій країні можуть ввести електронну систему, наприклад, виборів, незважаючи, і місяць рахувати голоси. А можуть, причим, витратити там великі кошти на цю всю IT-технологію, а можуть зробити лівою ногою якусь там e-health і за одну секунду зразу отримувати дані і видавати статистичні і стратегічні висновки. Там. Тобто в нашій країні може бути все. Вас нічого не повинно дивувати. І це теж, до речі, запитання, тому що от лікарі кажуть, що а звідки ви знаєте, хто у нас в стаціонарі лікується вакцинований, хто не вакцинований. Ми не подаємо там, от є стаціонар, ми не подаємо таких даних взагалі. І ми там не збираємо, не знаємо і так далі. Чому звідки в МОЗ заявляє, що 97% в стаціонарі вони є не вакциновані. Ну, тут, в принципі, я погоджуюсь, тому що у нас країна зайшла в цю пандемію з 15% вакцинованих. Зрозуміло, що тут навіть так взяти, то це логічно там виглядає і так далі, але насправді в стаціонарі знаходяться двічі вакциновані Pfizer-ом, важкі, і вони помирають. Їх небагато. Я не кажу, що це там. У них не може бути багато, тому що їх в структурі менше. Тому співвідношення ви не можете, це некоректне порівняння. Тобто, що, тим більше там Pfizer, частина з них коронаваком китайським, частина цими векторними, там, AstraZeneca.
Тому тут багато для маніпуляцій, тобто все в руках вищої політичної влади. Як МОЗ захоче, як їм потрібно, так вони будуть виставляти. Тому вам не треба дивуватися, що ви заходите в інтернет і бачите один коронавірус, і ви не бачите там кардіоваскулярної патології і так далі. Якщо я дивився теж статистику за 2020 рік, структуру, то коронавірус там щось 8% всього, а 60% там ці були кардіоваскулярні, потім там, не пам'ятаю вже скільки. Не... Це общий мировий, так, да, в статистику? Ні, Україну, я за Україну кажу, так. Тобто там ще ну, більш-менш коректні. А сьогодні, ну ми повинні розуміти, що ну, причини, та, от у нас виходить приблизно 800 пологів на день, і це 300 тисяч на рік. А у нас смертність ну, майже вдвічі переважає. Тобто ми можемо казати, що у нас зараз по статистиці, якщо 600 тисяч смертей на рік, 300 тисяч пологів народжується. Не, треба перевіряти, може 560, ну майже вдвічі зараз додана смертність в зв'язку з коронавірусом. Ми можемо говорити, що в нас народжується там 800 дітей в день за добу, а помирає там 1600, з них 700 чи 600 записують в ну, коронавірус. Так, тобто, ну так. Так приблизно, я не готовий там дуже точно це казати. І тому це от, да, структурі багато. І це вимагає, до речі, відповіді на питання, що робити з цим. Це окреме ну, питання, яке ми можемо там обговорювати, якщо вас цей напрямок цікавить. Чому наша власть так і не підготувалась к осінній вспышке? Всі ж прекрасно розуміли, що це буде, що це неізбежно. Тим более уже тому, що наша, дивіться, тому що наша влада була абсолютно впевнена в тому, що будь-які статистичні дані, це вже емпірично з'ясовано за цих півтора року, не стурбують, не схвилюють населення. Тобто, якщо ми отримаємо 700 смертей на добу чи 600, то ніхто не вийде на вулицю і не буде протестувати і бити вікна. Я вам хочу сказати, що такі країни, як Чехія і так далі, пережили 2000 і більше смертей на добу при меншій кількості населення. У них ніхто не бив вікна також. А це стосовно до того, як населення сприймає, чи воно є джерелом надзвичайного стану. Не є в даній ситуації. Чи повинна реагувати і держава це розцінювати як національну небезпеку? Повинна. Я погоджуюсь, повинна, тому що населення може неадекватно сприймати ситуацію. І вона повинна вживати заходи. Якщо вона вважає, що це надзвичайний стан, значить його треба оголошувати надзвичайний стан, але тоді треба відповідні дії проводити. Тоді треба повністю перерозподіляти бюджет. Не робити фіктивні фонди протикоронавірусні і витрачати гроші на дороги, забезпечуючи собі політичне майбутнє на другий термін. Це ж ми ж розуміємо, це створюється соціальна база під наступні політичне життя в другому, там, в другому житті політичному. Да? Хоча було оголошено спочатку, анонсовано, що всього буде одне політичне життя Володимира Олександровича, а потім він сказав, що він хоче жити далі в політиці. І дороги нам потрібні для того, щоб скоро і швидше приїжджали, які, кстати, не приїжджають. Так, так, це, да, ну, у них такий підхід. Тому так, оця ситуація виглядає з адекватністю. І от ми говорили про, чому так... Не готувалися, тому що, так, тому що вони чітко розуміли, що ну, ніякої відповідальності за це не буде. І якщо ви зараз проведете там заміри соціологічні, так, то ну, ми не бачимо такого катастрофічного там, падіння в зв'язку там, з чимось. Люди це так не сприймають. Більше того, вони то озлоблюються навіть на питання цієї примусової вакцинації, mm-hmm. тому що вона алогічна, вона не має, по-перше, ніяких протиепідемічних наслідків, тому що людина може бути вірусоносієм, як вакцинована, не вакцинована, здорова, нездорова і так далі. Респіраторні віруси – це окрема тема, вони ще похлещі, там, наприклад, той ж дифтерії чи мінгокока. У нас з вами можна взяти якісь тут щось і вірусів насіяти, Бог знає скільки. Якщо у вас загальна неспецифічний імунітет нормальний, ми не хворіємо, все нормально. Ну, така от, якби... Вот удивительно тоже, я когда в дебаты вступаю с теми, кто вакцинирован, они, кстати, почему-то стали очень агрессивны и нападают на тех, кто да. не считает нужным вакцинироваться. Я тоже думаю, что тут никакой конспирологии, но в том, что это интересы власти, это в том числе. Это очень удобно, и мы все политические такие процедуры уже проходили даже с тем же Майданом. Вот, давайте, дуже... Дякую за цей поворот. Це зручна точка згадати розкол суспільства і безвідповідальність за
дегуманізацію частини суспільства. Давайте згадаємо Петра Олексійовича Порошенка, який свідомо розколював людей, вбиваючи клин, армія, мова, віра. І я викреслив обох кандидатів, я не голосував ні за одного, ні за другого. І я пам'ятаю оцей дурнуватий борт, де з одного боку Петро Олексійович, з другого Путін. І мені так натякали, що якщо я не голосую за цього чоловіка, то я за Путіна. Mm-hmm. Ну, тобто, можете уявити, да? Ну, в мене це взагалі. А я пересварився з більшістю своїх там якихось політичних соратників і так далі, і тому подібне з приводу Петра Олексійовича, тому що я його не підтримав, сказав, що таке не можна підтримувати. От, і ми звинувачували, що людина розколює країну. Я хочу сказати, що Володимир Олександрович Зеленський разом з Ляшком і командою розколюють країну куди більше, це серйозніше буде розкол, ніж там біло-блакитні, помаранчеві, там прихильники Порошенка. І як ми вийдемо з цього, я не знаю. А чому вони агресивні, важливий психологічний аспект, вони залякані. Потім вони розуміють, що їх нагнули. Так, вони хочуть, щоб ви теж були нагнутими. Вони ж не якби розумієте, якби ця людина зробила важливий момент. Якщо ця людина усвідомила і сказала, це її вибір такий взагалі вільний. Вона пішла, вона б нікому навіть цього не казала, не оголювала оці плечі всі. Знаєте, я вже сміюся з цього, кажу, а якщо ви клізму буде поставити, ви теж це будете демонструвати, як ви це робили, там клізму цю всю. Ну, це анормальність взагалі в цій ситуації. Люди, ну, як це там називається науково, реконсолідація пам'яті і ретроспективна раціоналізація. Людина зробила вчинок і ретроспективно виправдовує його, що вона зробила вірно. В її цих турбує, хвилює. Вона дивиться на іншого. Чому він не зробив? Коли він зробить, вона заспокоїться. Це важлива річ, це треба розуміти. Це, знаєте, вона один із нас. Так, в студентських дуже така показовий термін, хто в гуртожитку вчився. Якщо двоє вчать, сидять з підручниками, а двоє не вчать, то ці двоє кажуть, не вчіть. Вони їх от напружує ця ситуація, що от оці люди вчаться, а от вони не вчать. І вони намагаються їх завжди там спокусити, щоб вони чимось в карти пограти, так їм спокійніше до сесії там готуватися. От, хто спостережливий такий, от така сама ситуація з, ну, там, з вакцинами. Тобто людина, якщо не прийняла це свідомо і вона вагається, всередині щось там точить, вона тому викликає агресію і хоче, щоб ти зробив точно такий крок і вчинок, як і він. А це, я дивлюся по тому всьому, як це все. Більше того, влада ж звинувачує людей невакцинованих у тому, що вони є джерелом небезпеки і вбивають. Тобто це почалося рік назад, це важлива річ. Я це на собі відчув, що типу, я публічно на Фейсбуці сказав, що я захворів. Вони сказали, забери це, тебе звинуватять, ти скажуть, що ти, ну, там, прокажений і так далі. І насправді деякі люди так відреагували. Я був здивований взагалі, що в нас не вірус звинувачують, там, не уханську лабораторію, там, ну, чи ще щось. І не готовність наша. А, так, чи нашу там неготовність. Вони конкретну людину, вони вважають, суспільна агресія скеровується, влада керує, формує ці страхи і потім скеровує так, як їй потрібно. І це теж соціальна база, до речі. Це теж перспектива, якщо Петро Олексійович зробив собі соціальну базу армії, мові, вірі, да? Ну, це архаїці такі там 19 століття, то Володимир Олександрович собі, от ми всі кажемо, що от у нього рейтинг там був там 45 чи скільки, став 25, нічого страшного, він переполовинить країну і буде 50 у нього, і все у нього буде отак, і він ще Петру Олексійовичу покаже, як треба робити. Да, 100%. Ви всього 15 собі вдарили, да? А я от 45 чи 46 на 50 вийшов. Все. Я завжди задаю один і той же вопрос, откуда стільки уверенності у цього чоловіка? Да, от просто стратегія, хто за ним стоїть? Ні, це просто елементарна стратегія. За ним стоїть смерть і епідемія. Так. Тут кожен грає свою гру. Ми повинні розуміти. Ми повинні, ну, просто річ розуміти. А Ляшко підписався виконати домовленості Зеленського з транснаціоналом по реалізації вакцини і прищепленню людей оцієї беззастережної готовності. Ви бачили, не можу не вспомнити це відео, може і напомню, як Радуцький по скайпу зв'язувався з Ляшко і говорить, ти обіцяєш гарантію? Так, я пам'ятаю це. Это виглядит таким нарочитым, с такой ухмылочкой, да. Это же, ну, вот адекватный человек, да, понимает, что это плевок просто мне в лицо, они издеваются надо мной.
Дивіться, так я продовжу цю думку, що кожен грає свою гру. Ляшко просто служить там, ну, виконує функції міністра і вважає, що от він служить, ну, цю от роботу виконує, він готовність показав, що він вірний такий пес політичний, він все робить в своїй команді. А Зеленський формує свою там соціальну базу, так, під ці всі речі. Там хтось заробляє на цьому, на ковідному фонді. А, ну, в транснаціонали там свою, там, так, свої у них ці самі задачі. Ну, коротше, так от у нас іде. Вони не є всі в змові, і пазли там у них там не сходяться. А так, вони, це не єдина команда. Це просто кожен використовує ситуацію у своїх цілях. Це треба розуміти. Не можна, наприклад, сказати, що це там світова змова зменшити кількість населення цими вакцинами, що зацікавлені в тому, там, що це якийсь геноцид. Ні, ні, ну це вже такі, знаєте, для людей, які вважають, що якщо їх вакцинували, то вони починають роздавати Wi-Fi, там, чи у них там 5G, там, ну це вже занадто такі там. Чи знищуються гени, які зв'язують нас з космосом, я там таке читав. Ну, да, це маргінальні позиції, вони, до речі, маніпулятивно піднімаються на щит, на поверхню, і ці люди представляються як антивакцинатори. Нас всіх зараховують в антивакцинатори і так далі. І Грештує, собственно, да, і прирівнюють до цих, сумасшедших, да, до цих божевільних, да, да, до цих, да, божевільних, да, нас прирівнюють. От, ну, така от ситуація по. А як ви взагалі вважаєте, от ці всі Степанова, Ляшко, Радуцький, Кузін? Кузін, да, це, Кузін. Я теж його ледве вивчив. Да. Він, ну, якось, просто, він якось непомітний, він якийсь як людина, да, як от міль. Буквально останнє время как-то, да, начал появляться. Є такий от міль, така, да, вона, там, білая моль. Это вообще адекватна команда или да пофиг хто? Я думаю, в нашій стране займається медициною. Дивіться, ну, ми ще так 10 років навіть не могли собі уявити, що профільний комітет з питань охорони здоров'я, там зараз називається гучно здоров'я нації, там, буде очолювати фельдшер. Ви могли собі таке уявити, що фельдшер буде очолювати комітет і керувати всім комітетом і так далі. Ну, а я чому наголошую тут? Як бізнесмен він чудовий, так? Ну, він не очолює комітет з економічного розвитку, чи як він там називається, я цих не знаю, там, комітетів. Він ж очолює комітет медичний, значить ми повинні взяти його медичну освіту, його там бачення, розуміння. Ви могли собі уявити, що міністром охорони здоров'я будуть люди, які ніколи не лікували пацієнтів? Ну, от там плеяда, починаючи там. Навіть з Квіташвілі може взяти. Да? Квіташвілі, потім Супрун. Вона не лікувала пацієнтів. Скалецька теж не лікувала пацієнтів. Ляшко, санітарний лікар. Ніколи в нас не було, щоб санітарний лікар очолював Міністерство охорони здоров'я. Ну, до там епохи Мусія, кого не могло бути. Він завжди був другий, тому що він ніколи не мав справи з пацієнтом, він не розуміє лікувального процесу. Він таку дурноту спокійно говорить, з щирими оцими виряченими очима. Він ніколи не стояв біля ліжка, він нічого не розуміє. Йому що сказати отак, що так, йому от. Шофер, до речі, він абсолютно підконтрольний. Да? І ми ніколи не розуміли, що міністр охорони здоров'я буде підконтрольний фельдшеру. Ну, це реально, тобто я вам кажу, ну, знаючи там момент. Ну, от так. І все це замикається, до речі, на президента. Президент вірить цим людям. Він покладається на їх думку, позицію. Я знаю. Ви думаєте, що вірить так прям? Да. От ви серйозно? Абсолютно серйозно. Це я давно, я ретельно, ну, цією темою займаюся. Я був навіть шокований, коли у нас було в червні місяці там засідання РНБО, і Данілову підсунули там папери, які стосувалися жахливому стану охорони здоров'я в нашій країні, нібито. Потім була там прийнята, ну, там РНБО, потім указ президента на базі рішення РНБО і так далі. Все це, знаєте, до чого зводилося? Зводилося до концесії лікарень. Це між строчками було, тому що там йшлося про те, що різна форма власності розбалансовує систему і так далі. І не всі лікарні стали КНП, комунальними некомерційними підприємствами. Угу. А чому вони зацікавлені в тому, щоб вони стали КНП? Вони зацікавлені тому, що дуже зручна точка для того, щоб в концесію здати лікарню. Mm-hmm. І вони зацікавлені, а хто не прийшов в КНП? Це колишні науково-дослідні інститути.
Це інститут Стрижец, Кармаданова, там, Амосова, там, ну, от всі, от вони дуже зацікавлені. ПАК, інститут педіатрії, акушерства і гінекології, вони мають стати в КНП, і це їх, опа, і в концесію, в них і база, туди-сюди. І, ну, фактично, ми дійшли до того, що там бізнесмени-фельдшера готові, ну, стати власниками всієї системи охорони здоров'я. Да. Ну, ви розумієте, так? Отак от ми і підкатили так, в темі Супрун. Это действительно человек, который принес новшество в Украину. И если уж мы стремимся на Запад, значит, нам нужно стать в единую систему. Или рановато было для Украины делать такой резкий переход, и насколько вот эта система, которую она, реформы, которую она предложила, за это время повлияли на состояние медицины в Украине? Вот кроме того, что мы только что Супрун, с вами обсудили. Дивіться, Супрун ничего не привносила. Супрун – финализатор. А чому і як з'явилося, і для чого з'явилася Супрун? Супрун з'явилася для того, щоб фіналізувати те, що не наважувалося фіналізувати люди, які займалися імітацією. Ви знаєте, яка національна ідея, особливо в наших еліт. Ну, я вам скажу, яка національна ідея взагалі в наших національних еліт. Перше – це допрацювати до пенсії, добудувати будинок і пристроїти дітей. Для цього дуже підходило питання імітації. На грантові гроші вони займалися розмежуванням, сегментацією охорони здоров'я на європейський манер, первинний, вторинний, третинний рівень. Ми собі жили і не знали до цього, що він такий існує. Для того, щоб вивести з юрисдикції, створити нову юрисдикцію, первинний рівень сімейних лікарів, які нікому не підкорюються. Ви можете собі уявити, наприклад, там армію, де рядовий не підкорюється сержанту, мічману, там, прапорщику, бо я просто на флоті служив. Не підкорюється капітану, полковнику, а напряму підкорюється головнокомандувачу. Ну, фактично, у нас сімейний лікар напряму підкорюється Зеленському. І виконує там. Ви можете, тобто він іде, там військову честь не віддає, що хоче робити, там йому всі ці там вузькі спеціалісти, інститути, науково-дослідні по барабану. Що хочете робити взагалі? Тобто, оцей момент. Тобто, вони це все робили, але вони думали, що це не буде фіналізовано. Вони собі спокійно допрацюють до пенсії. Воно помре, так як вони на когось спишуть, що це просто. Не, ну, так сталося, вони там не, ну, коротше кажучи, як у нас завжди. Вони думали, що от вони пристроять дітей, добудують свої хати, і все, воно впаде. І потім щось нове придумається, і воно собі буде так, і так ми будемо постійно щось говорити і так далі. А воно не так вийшло. Вони підготували юридичні зміни, взяли потім Супрун для цього, щоб ви розуміли. Супрун не можна взагалі вважати суб'єктом і людиною, яка там щось там і так далі. Вона не знає американської системи охорони здоров'я, їй не дано. Якщо людина працювала, а гвинтиком в якій системі, це не значить, що вона розуміє систему. Вона не могла знати української. Якщо вона не знає американської, вона прийшла сюди, як, ну, особливо, щоб мене в Африку скинули, я б там дивився в джунглях і там щось шукав систему охорони здоров'я. Коли вона перших півроку говорила, то в мене склалося враження, що це говорить Ковтанюк тільки з рюкзачком, бо, ну, вона не в спідниці була, а в штанах. Вона говорила все те, що говорив Павло Ковтанюк, її заступник. Він її накачував цим лексикою. І вона це все. І потім вона вже просто це фіналізувала. Причому це не вона робила, це робив Гройсман. Реальним міністром охорони здоров'я був мій земляк і сусід по мікрорайону Володимир Борисович Гройсман. І він, маючи вертикаль урядову, розпорядився, щоб всім головні лікарі роздали ці гроші, не собі забрали. Вони ж автономізовані, вони ж могли собі їх забрати. Роздали сімейним лікарям, і всі отримали на руки таку папірчик, виписку з бухгалтерії. Можна було показати на камеру 16 тисяч. Це літо, коли Гройсман йшов свою стратегію на вибори. Стратегія не спрацювала, вони взяли, соціальна база не була створена, це не було продано як реформа, щоб ви розуміли. Да? Він набрав своїх 2,4% і на цьому це закінчилось. Я мушу визнати, я, ну, прошу вибачення, що от Вінниця і Вінниччина винна от в цьому всьому безладі, я компенсую тут, ну, в цій ситуації, відробляю за Гройсмана, так? Це проблема, коротше кажучи, і вертаючись до питання Супрун, вона була фіналізатором. І ці імітаційні процеси, ці речі були закладені, вони стартували з 96-го року приблизно.
Я їх ще застав, коли це все починалося, вводилась інтернатура з сімейної медицини. Вже я пішов в 98 році в інтернатуру, вже була інтернатура з сімейної медицини. І оце так поступово, малою сапою, дійшли до КМНП, комерційних некомерційних закладів, потім це все скинули на цих, ну, ОТГ, децентралізація повністю, яка не мала би бути, там, створили НСЗУ, яка висуває все нові і нові вимоги, які не можна виконати для того, щоб не платити гроші лікарням. Розумієте, так? Мені перед заходом на ефір, я от прочитав в метро, у нас вже нарешті у нас ввелася двомовність. Ніхто не чекав, медицина, ну, ну да, я жартую, іронізую. Зобов'язали лікарні цю мову німих, тобто забезпечити пацієнтів сурдопорекладом, чи як він там називається? Сурдоперевод. Так, сурдоперекладом, да. Розумієте, весь маразм. Це більше у нас, тобто, інакше НСЗУ не укладає угоду, тобто пандуси для спочатку, щоб ви розуміли логіку цих всіх невиплат. Для чого? Спочатку пандуси для там, підйому тих, хто з особливими потребами на колясках інвалідних. Це перший етап підписання. Тобто півроку попрацювали, потім для сліпих, я забувся, там такі таблички, щоб вони руками могли розуміти. Так, книжка. Да? Да. А тепер треба для глухонімих забезпечити, щоб в стаціонарі тримати спеціальну людину, яка буде на мовою жестів розмовляти з людьми, які там та. Я не кажу, що ці люди повинні упосліджуватись і ми повинні ставитись до них як там якихось неповноцінних. Ми якось жили, це є в пріоритетності це перше місце. Ну так, да, в пріоритетності. Да, тобто, ну явно це не. Це вже розкош, можна сказати. Так, да, це вже взагалі, тобто це абсолютно неадекватність. Особливо в нашій стране. Тому ця реформа була запланована, вона була спеціально розбита на два політичних цикли. Її навмисно перший етап з реформи первинки закінчувався на закінченні каденції там, Петра Порошенка і Гройсмана. Це навмисно було зроблено. Для того, щоб перекинути всю ключову відповідальність і основний етап реформ в тринутритивному рівні, вона не мала перспектив спочатку, вона повинна була початись на первинному рівні і закінчитись на первинному рівні, тому що за задумом ідеологів цього всього, людина повинна прийти до сімейного лікаря і там померти у сімейного лікаря. А якщо вона хоче щось більше, вона повинна витягнути гроші з кишень і піти в приватні структури, і де Радуцький намагається забезпечити концесію. Ну, у нас, ну що ми дивуємося там лікарням? Що у нас митницю, Укрзалізницю хотіли віддати в концесію. А чому там голову свою не віддати в концесію, чи ще там щось? Ну, чому? Не хотіли, а хотять Укрзалізницю, звініться. Да. Там. Ну, і підводять до цього, тому що вони зменшили зараз вдвічі пасажиропотік. Вона буде вона і так збиткова. Так вони її унічтажають. Вони її просто знищують в такий спосіб. Система стабільна, стабільна, стандартна. Щоб ви розуміли, вони чітко розуміють, що вони роблять. Конечно. Вони зменшують пасажиропотік. Ну, там, я перейшов на Блаблакар, там всі, тобто хопа, і всі перескочили на інші джерела. Їх це влаштовує. Так вони прямо в лицо об этом говорять. Вони навмисно це роблять, вони, щоб Укрзалізниця стала збиткова, причому не знімають, вони ганяють порожні вагони. Я заходив, перевіряв, дивився з неділі на понеділок, завжди важко там виїхати. Та там половину плацкартних місць, а купи всі вільні. Ну, люди не їздять, ну, хто ж дасть 350 гривень за ПЛР-тест, який робиться там за 5 хвилин, і плюс 600 гривень за плацкартний квиток. Да, мені Сергій Лещенко тут на вашому місці сказав, що для того, щоб пасажирські перевозки не вважалися убиточними, білет має стоїти $400, але це ж неадекватно. $400? Да, $400, але це ж неадекватно, тому садитесь, і говорить, другий вибір. Є автобуси, є машини, є самоліти. Я говорю, Сережа, ну ви зараз мені серйозно от прямо в лицо це говорите? От, ну, от, это, ви варіанти предлагаєте, прям, ну, от ви серйозно? Поэтому, да, это целенаправленно, це понятное тут, дело. Там, до цього питання, що кожен тут свою рибку ловить, і кожен використовує ситуацію на свій. І звичайно, Сергій Лещенко там і Укрзалізниця будуть казати, що вакцинація – це гуд, це клас. І оці ПЛР-тести, які, ну, це ж всі розуміють, що це, ну, просто знущання, фікція. Ми ж не тільки виходимо з втратами людськими після цієї пандемії.
Ми вбиваємо раціо, логіку, віру взагалі в інтелект, розум, як порядність, справедливість, в усе. Ми вбиваємо, тобто, всі такі ці метафізичні речі, не матеріальні, скажімо так. Ну, вот така от річ. Ну, от поговорили ми з вами, як на самом деле, но только, конечно, нашому зрителю приймати рішення. С его позиции, верит он в это или нет. В любом случае, я очень рада была и познакомиться с вами. Вы впервые на студии, надеюсь, не последний раз. Да, я тоже. И, друзья, я напоминаю, вы на канале «Как на самом деле?». Не забывайте про технические моменты, которые поддерживают наш канал. Если вы с нами, тогда нажимайте на подписку, на колокольчик, чтобы не пропускать следующие выпуски. Ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!